Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячі, також зазначена назва та культура. В нашому випадку це огірок «Гібрид Артіст» і чим оброблене дане насіння. В нашому випадку це тірам. З іншої сторони упаковки зазначений кінцевий строк використання та застереження щодо використання даного насіння на декількох мовах. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.